Шановні присутні, шановні панове офіцери, панове генерали, присутні, батьки героїв нашої України. По-перше, маю велику честь сьогодні бачити всіх вас тут. На жаль, немає можливості бачити всіх тих героїв, які загинули у війні і в боротьбі за нашу незалежність проти Російської Федерації. І хочу розпочати з хвилини мовчання, вшанувати пам'ять наших героїв. Дякую. Ми знаходимося з вами в білій залі Маріїнського палацу. До війни, зазвичай, тут лідери нашої держави зустрічалися з лідерами інших держав на різних зустрічах різного рівня, державному рівню, офіційні візити, робочі візити. І ця зала має назву «Біла зала Маріїнського палацу». Так само я мав зустрічі з багатьма лідерами держав, яких ця війна охарактеризувала як друзів, партнерів або навпаки. З сьогоднішнього дня я маю велику честь нагороджувати тут найкращих. Ви є лідерами для нашої держави, і ваші діти живі, або ті, хто залишився живими в історії нашої держави назавжди. І ви є лідерами для нашої держави України, і сьогодення ми будемо називати цю залу «Біла зала Героїв України». І матимемо традицію нагороджувати героїв України, які віддали найголовніше своє життя – за найголовніше, що є у наших всіх поколінь, життя нашої держави. Матимемо честь нагороджувати тут, я і, впевнений, всі наступні покоління героїв нашої держави, завдяки яким ми просто є. Я не впевнений, що це вшанування може повернути вам ваших героїчних дітей. Але вони все, що є найкраще в Україні. Це люди, такі військові, такі герої. І ця земля, завдяки яким вони віддали себе. Я хочу подякувати кожному і кожній. Хочу подякувати тим, кого сьогодні тут з нами немає, хто є на фронті, хто щоденно захищає нашу державу від російського окупанта. Хочу, щоб ви себе берегли, хочу, щоб ви нас захищали, і хочу, щоб ви народжували. Тому що мати дітей від таких великих людей, героїчних людей – це гордість для неньки України. Слава Україні!